Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський». Сьогодні знову у нас програма «Я бачив Бога». Ми запрошуємо різних людей, дуже часто відомих, яких ви знаєте, з якими ви стикались, бачили їх по телебаченню. І запитуємо одне просте питання. Чи бачили вони в своєму житті втручання Бога? І знаєте, диво. Більшість людей дійсно відчували його допомогу в своєму житті. Сьогодні у нас надзвичайна людина. Я, звісно, жалкую, що він один, тому що в нього ще є рідний брат, брат-близнюк. І це Дмитро Капранов. Слава Богу за вас. Дуже дякую, що ви прийшли. Ви письменник, публіцист. Я бачив, ви навіть співали. Ну, не без того. Ну, в общем, ви сценарист, де ви родився, пишете там пригодився, сценарії, так. Ви видавець книжок, слава Богу. І я познайомився з вами через YouTube-канал, там, де ваші дуже цікаві історичні програми. Чесно вам скажу, був якийсь період в моєму житті, що я кожен день шукав нову вашу історичну програму, тому що такої цікавої історії України я ні в кого не чув і не бачив. Це правда. Тому, ну, по-перше, дякую вам за цю працю, за цю роботу. Дякую за добрі слова. Це дуже важливо, коли те, що ти робиш, комусь потрібно, і хтось дивиться, і хтось відгукується. Так що від щирого серця дякую. Не часто доводиться чути відгуки, як всім творцям. Шевченко колись писав, мабуть, уже 10-те літо, як людям дав якаб заря. А їм не наче рот зашито, ніхто не гавкне, не лайне, не наче й не було мене. Це Шевченко, з його популярністю. Так що все на мене. Ні, ну, це важливо. Знаєте, я як проповідник теж мені іноді хочеться, щоб якась людина після проповіді підійшла та сказала: «Ой, дякую, там було гарно», там або щось. Коли ніхто нічого не каже, думаєш, може, і нікому нічого і не треба. От. Ну, я хочу сказати, що ці програми, особливо зараз, нам потрібен цей фундамент історичний. Тому що ми всі, ну от я 65-го року народження, ми всі дивилися на історію України з комуністичної точки зору. Як у вас взагалі з'явилася ця ідея показати історію України такою, якою вона є? Це все завдяки тому, що у нас діти є. Тому що, звісно, ми, як і ви, грубо кажучи, вчилися в одній школі, в одних тих самих вчителів. І історія це була, пам'ятаєте, такий ганебний підручничок «Історія Української ССР», такий маленький був, який доставався там двічі на рік, а той не доставався, і з якого можна було зрозуміти, що з української історії. А це була Росія, історія, ну, Радянського Союзу, така вся історія марксистська. От. І ми, значить, виросли, звісно, ми і не замислювали, ми ніколи не любили історію, тому що, ну, а про що, про Олександра Македонського, нафіга мені Олександр Македонський. Коли тебе переконують, що тебе не було, не існує і ніякої України, і ясно, що там нічого не ясно. І тут минають роки, молодший син мій підростає, підходить і каже: «Батьки, ну, у нас з братом діти разом ростуть, тому вони, щоб не розбиратися, де батько, де дядько», говорить, на обох батьки. Батьки, що, навіть у них є проблема іноді? Та ні, просто так повелося. В них, до речі, стали дорослішими. Малі взагалі не плутали ніколи. Стали трошки дорослішими, стали потрошку плутати. Ну, мала дитина взагалі краще, вона бачить те, що не бачить у людей, у дорослих, уже шори якісь там все замилюються. А мала дитина щось таке бачить, що, не знаю, по кроку, по звуку, як брязкають ключі, там вона вже щось вміє, потім ми втрачаємо цю можливість. Ну, так от підходить син, говорить: «У мене проблема, я складаю з нього з історії». Ми кажемо: «Які проблеми, господи, іди складай, підручник прочитаю і все». Він каже: «А як там запам'ятати? Яка там система, розкажіть?» І ми кажемо: «Система в історії? Знаєш, синку, там немає системи». Він каже: «Ну, наша історія – це каша із князів, гетьманів і письменників». Ми кажемо: «Да. Це каша з князів, гетьманів і письменників, і щось там зрозуміти. А тим більше запам'ятати забудьте». Але нам стало соромно. І ми говоримо самі собі: «Стоп, батько повинен допомагати дитині». Ну, що це таке? Ти підходиш, каже: «Батько, допоможи, а ти не можеш». І ми вирішили розібратися в українській історії і почали створювати книжку, яка називається «Мальована історія незалежності України». Чому мальована?
Бо зараз книжка без картинок не може бути. Ми сказали собі, якщо ми хочемо книжку, значить повинна вона продаватися. А якщо вона буде продаватися, значить там вона повинна відповідати запитам публіки молодої. Чим відрізняється наша публіка, от наші діти від нас? Ну, перше, у них книжок не буває без картинок. В нашому дитинстві, якщо пам'ятаєте, книжка з хорошими картинками – це була суперцінність. Так? Так. А зараз на будь-якому сайті суцільні картинки. Друге, у сучасних дітей нема звички гортати сторінки. Вони там скролять мишки, оце от паси роблять над цим. А оце от нашого з вами інстинкту у них нема. Значить, книжка повинна бути відповідно з картинками, відповідно влаштована так, щоб вона сучасне око дитини її сприймали. Ми зробили книжку, де комікси, де мапи, і де кожен розділ на так на розвороті, як на екрані, і відповідно ти можеш зразу перед очима, як на екрані, вся інформація. Наступний там уже наступний розділ. І раптом ця книжка стрельнула. Стрельнула і почала продаватись, і стала бестселером, і лонгселером, і що там всього селером. А вже наш старший син інший. Підійшов, каже, батьки, давайте зробимо історичний канал на Ютубі. Ми кажемо, синку, Ютуб – це місце, де сидять дівчатки і говорять про креми, і значить, що там, як мазати. Це не розказано. Ні, ви не розумієте, потрібен український Ютуб, бо все російською, та-та-та-та-та. Ну, в общем, він нас два роки умовляв, от, щоб ми від цієї книжки почали робити Ютуб. Ну і умови в результаті, ми почали цей проєкт, і ви знаєте, ми зіштовхнулись з тим, що вже другий ролик уже стрельнув так, що він сьогодні у нас там 3 мільйони переглядів у нього. І другий ролик на каналі, от просто от так пішли, ми не чекали, що українцям настільки потрібна історія. Так само, як вони тоді кинулись на нашу книжку, так само вони кинулись на YouTube. Ну просто, ми там за рік уже 100 тисяч підписників перелізли, і поперли, і ми, грубо кажучи, не встигали продукувати ідеї, але, слава Богу, у нас вже був базіс, слава Богу, ми вже для себе випрацювали основні підходи, як зробити історію цікавою. Не перегружувати датами, не цими всякими непотрібними там, не знаю, документами всіми. Там треба вловити, ми все-таки літератори, там треба вловити інтригу. Ти повинен завжди розуміти, про що ти оповідаєш. Чим закінчилось, чим почалося, чим закінчилось. Де сюжет, де головне питання, яке ти повинен постійно тягти. І якщо ти підходиш навіть до історії з такими підходами, то вона стає цікавою. Ну, а головний фокус в цій книжці і на нашому каналі, що ми зробили те, чого не було раніше. Ми розглядаємо історію України з точки зору українців. Тобто Україна у нас є основним місцем дії, основним місцем інтересу, основним предметом для дослідження. Тобто це наша історія для нас, нами написана. У нас завжди Україна в центрі уваги. Не там в той час, значить, коли там імперія Римська, а у нас тут, значить, хтось щось. Ні. Україна – центр світу для нас. Бо ми тут живемо. А значить, це історія України з точки зору українців, де Україна головним героєм. І от цього ми зараз тримаємося на каналі. У нас всі, навіть коли ми робимо ролики про сусідні країни, ми все одно даємо от з точки зору українців. Як це виглядає? Україна центрична. Так, да, абсолютно точно. Україна центрична, де для українців українськими очима. Бо ми оцінюємо події інакше, ніж іспанці. Поляки там ті події на Волині оцінюють з іншого боку, не так, як ми. Да? І козаків поляки інакше оцінюють. Євреїв. І євреїв. І взагалі там все зовсім інакше. А ми пишемо для українців українськими очима погляд на історію України. Але ми тут не винні. Воно виявилось востребуване. Вочевидь, воно гостро стояло в соціумі це питання, і доказом цього є наша війна, оця велика, бо Путін її почав з історичних тез. Тобто підґрунтям сучасної війни є історія. Ну так, він пішов цим шляхом, і це, ну, до речі, як він підійшов так основательно, як то кажуть, не просто так. Так, і головна його основательність полягає в тому, що вас не існує. Вас нема. Тому ми вас зараз і заберемо. Правильно? Не було. Не було ніякої України, ніколи, нічого, взагалі забудьте. От. А
Україна якби завжди була, і ми ж це відчуваємо не просто так. Ми ж всі можемо сказати там дід, прадід, ну нам з вами важко, оскільки там є оця радянський час, який насправді тера інкогніта, тому що от про наших предків князів ми дізналися вже в дуже дорослому віці, коли вже нам можна було щось розповідати. А де мешкали? Одеська область, це були князі Беликовичі, яких заслали, там Краківське повстання було, їх заслали в їхній маєток в Бессарабії. І потім, значить, молодший одружився з місцевою вже українкою. Але княжі грамоти ще зберігалися в родині нашої прабабусі, і старша, і молодша її сестра закопала все в саду, коли прийшли червоні, тому що за таке просто тоді могли поставити до стінки. А, ну, це була шляхта і все. А про те, що дід ногайський татарин, ми взагалі, ми обчислили, ми не знали, ми просто обчислили, обрахували. Бо за прізвищем обрахували, бо дід у нас був такий, ось таким носом, таким... Я дуже вибачаюся. Скажіть, от ви коли про це взнали? От про діда? Свій родовід. А ми досі не знаємо. У нас батькович, на пам'ять... Перша інформація про родовід. Коли... Нам пощастило, у нас дід вернувся з цього, з таборів. І він був у нас в родині точкою біфуркації. Він постійно всіх дратував, ми ж були всі радянські піонери. А він постійно казав, я ж ворог народу, розповідав нам, як в таборі, розповідав про свого батька Куркуля. Слухав голос Америки, ми приходили, у нього там була намотана такі антени. А за що, якщо не секретно в таборах? Ну, 58-ма співпраця з окупантами. Там прийшли, коли СМЕРШ прийшов, він в школі працював. Все, 8 років. До побачення. От. І він нам все не крився, він це не розповідав. Мама була незадоволена, звісно, бабуся була незадоволена, бо ну чого ж дітям в школу потім іти Леніну кланятися, а ти, значить... А він віруючий був? Дід? Ну, важко сказати. Ну, церква тоді у нас була ж, чесно кажучи, так собі. Ну, напевно, віруючий, тому що... Ну, завжди всі дисиденти були віруючі, так. Не вижив би інакше, так. Ну, словом, ми от тоді почали довідувати, що є друге життя, не те, яке нам в школі розказують. От є ж справжнє друге життя. А прадід наш з бабусиного боку був священником. Прямо він загинув на Першій світовій, був капеланом. І є у нас його футочка на коні, на позиціях. Він був капеланом. Він був капеланом і загинув на Волині недалеко від Луцька. Заразився тифом і помер, і тому бабуся була у нас попівна, те, що називається, і вона росла ще в родині, де, ну, сільський священник, звісно, там не був якимось там екзархом, але вона росла в родині і розповідала, що таке був священник тоді. І ми чітко це знали, і знали різницю між священником в Радянському Союзі і священником тоді, тому що бабуся у нас, як казала, що священник повинен бути зразком в усьому. Якщо у нас індики, то це індики найкращі. Він їх виписував з виставок, і, значить, у них такі індики були, що всі на нього задивлялися. Це які роки? Він, ну, початок 20-го століття. Бабуся у нас 8-го року чи 7-го року, здається. А мене дід був 8-го року. Ну, от. Тільки мешкали на Павлоградщині, теж хутор свій мали. Так, да, виписував всі сільськогосподарські журнали. У нього завжди було все зразкове, все було... От, каже, священник повинен бути в усьому... Оце, приклад. Хто? В усьому прикладом, і в усьому найкращим, хазяйство найкраще і все. Єдине у прадіда нашого був недолік. Він худий був. І баби з села приходили до... дружиною, казала, що ж ти його не годуєш, нам перед сусідніми соромно. Ну, все-таки панатець повинен бути панатець. А цей худий, якийсь... Ну, худий священник, це свята людина. Це громада, значить, не допрацьовує. Ви нам говорять, ви що, на свого не жертвуєте на церкву? Чого він у вас не їсть нічого? Чого худий? Давай його розгодовуй. Але у нього така була... Тоді слово «конституція» інакше розуміли, але така була конституція. І тому ми от виросли в такій от подвійні. Нас тайкома хрестили, батько ж був у нас партійний, і взагалі, здається, тоді вже був головою парторганізації лікарні, і не міг. І от нас до бабусі відправили,
І ми, значить, повели в церкву, а може таки десь роки по 3-4 було. От. І щоб ми там не плакали, показували нам ікони, і ми прийшли, розказували, що там, значить, ми були, там, значить, портрети, там дядя Ленін висить, Карл Маркс, все. Значить, ну, бородаті святі всі. Ми що бородатих знали? Карл Маркс, Фрідріх Енгельс, все. І для нас же ж, оце ми тоді так похрестилися під Карла Маркса і Фрідріха Енгельса. А насправді, і от саме завдяки бабусі, ми знаємо, що таке правдива церква. Саме завдяки бабусі. І оці от байда постійно, що космонавти літали, Бога не виділи, тому на нас і не працювала, що ми, оцей примітивний механістичний марксизм, матеріалізм примітивний, він на нас не подіяв саме тому, що у нас було додатковий вимір. Я ж це хотів вас запитати. Знаєте, я дивлюся, ви в Свердловську навчалися, ви в Москві мешкали, у вас там багато з Росією. Давайте скажемо так, Очаків, мабуть, так, як і Дніпропетровська область, не відрізнялись дуже великою релігійністю там. Ні, не відрізнялися. І якимсь там, знаєте, патріотизмом великим. Більше побухати, так. Так, більше так. А у вас оцей фундамент, він зберігся, і ви приїхали в Москву, почали там розповсюджувати... Не те, що ми приїхали, почали, просто там зібралася хороша компанія українців на той момент. Це був початок 90-х, і коли в 91-му проголосили незалежність, кожна людина поставила собі питання одночасно: стоп, а я з ким? Я хто? І у нас сумнівів не було. Я вибачаюсь, не кожна. Не кожна, окей. Окремі люди. Дуже небагато людей. Ні, багато. На жаль. Багато. От, знаєте, я ж кажу, Донеччина, Луганщина, там... були ті люди, які себе відчували українцями, і завжди вони відчували. Я, наприклад, завжди себе відчував українцем. Я служив в армії 83-85 рік в Москві, мене по-іншому не називали. Так це прикольно, коли ти не такий, як усі. А є люди, які не можуть бути не такими, як усі. А ми ж з дитинства не такі, як усі. Нас двоє, ми однакові, на нас часто зираються. І ми якось так це спокійно. І так чи інакше, багато людей тоді поставили питання, я хто. І ти бачиш, а тут такі самі поруч люди. А в Москві тоді дуже багато студентів навчалося. А студенти все-таки це люди, які хочуть чогось, щось шукають. Не дарма всі ці революційні процеси починалися саме з цієї студентської молоді. І от тоді у нас утворився дуже такий міцний український клуб. Ми робили через уряд побудову Українського культурного центру. Це взагалі окрема історія. Велика. І там в цім центрі... Це той, що в Москві був, да? Так, на Арбаті. Це ж оцими руками зроблено. І там була закладована... український центр на Арбаті, це виробили. Це оцими руками, так. Да. І там була каплиця, і причому греко-католицька, бо наш кум, тоді ми покумилися якраз, це кумівство класичне, був директором цього центру, і він греко-католик. Причому він греко-католик був із тих, які тайкома служили, у нього батько був голова громади, і вони запинали вікна, і тайкома, значить, співали українських пісень. Він сам з Франківщини, з Ріпного, це Долинський район, там високо в горах. І він виріс, і от ми тоді подивилися, як воно працює в іншому випадку. Тому що, на бабусіні розповіді про прадіда, про життя священника, і от кум із забороненої релігії, як у них, значить, ці тайкома служіння по домах відбувалися. От. І як це все зовсім інакше. І паралельно радянська пропаганда, яка розказує, що Бога нет. І все це, звісно, призводить до простої думки, а, власне кажучи, а як насправді? І насправді раптом з'ясовується, що історія церкви – це, в принципі, і є історія культури. Що ти приїздиш в будь-який екскурсійний тур, і тобі що показують? Церкву. Церкву. Таку, сяку, костел, не знаю, дім молитви, але тобі завжди показують церкву. І ти говориш, а це відомо нам з записів монаха такого-то. Люди добрі, Коперник, автор оцієї нашої всієї сучасної моделі світу розробленої, він же священником був. Перший телескоп в Київ завіз священник.
І ми, коли на це діло дивимося, то, чесно кажучи, починаєш розуміти, що, ну, насправді, да, я до розуміння повернуся, а пробачте, як українська нація, як така, хто, де вона зародилася, як культурно, ідеологічно, уже така розвинена річ, це ж братство, це православні братства при цих, при монастирях, при церквах. Львівське братство, Київське братство, Київська братська школа, це ж Києво-Могилянська академія. От тоді ми, власне кажучи, от там вона і зародилася, в цих братствах, у цих громадських організаціях, які були навколо церкви. Ну, я думаю, що агітувати за церкву на вашому каналі – це дарма витрачати слова. Але розкажу про цікавий досвід, який ми несподівано отримали, тому що ця церква – мальована історія незалежності, великий успіх і все. І до нас раптом приходить священик, отець Сергій, тепер це ПЦО, тоді це був Київський патріархат, і каже, ну ми з ним так товаришували, і він каже, зробіть таку саму книжку з історії церкви. Ми кажемо, отче, що ви милите, яка комікси з історії церкви? Уявляю собі цей комікс. Ти малюєш, сидить один єпископ, а там другий, і от той йому говорить, а той йому відповідає. Він каже, ні, ну ви подумайте. Ну що, а які можуть бути комікси з історії церкви. Ну, ми подумали, почали цікавитись. Мама дорогая, ну це ж просто трилер, це історія церкви, це «Гра престолів» відпочиває просто. Одна ця афера, яку Сагайдачний тоді зробив, коли він фактично врятував православну церкву. Це ж от нашим глядачам розкажу коротко, що це таке було. Унію підписали, все, значить, унію з католиками не підписали два єпископи – Львівський і Перемишльський. Зверніть увагу, шановні друзі, ми з вами знаємо, що саме там, от, на Галичині, уніати і є, а тоді було все рівно навпаки. Уніати були тут, а там якраз були православні. Два. До речі, мені казав один священник греко-католицький, що дуже потужна була в Донецькій, Дніпропетровській області греко-католицька церква колись. Так от, це ж часи Сагайдачного, і все рівно навпаки. Львівський, Перемишльський єпископи. Нема третього єпископа. Вони один помирає, залишається останній єпископ, все. Церкву закриваємо на ключ, тому що не можуть руку покласти. Ну, це ж канонічно, там повинна два єпископи покладати третього. От. І все пропало. І тут раптом в Москві помирає патріарх, і патріарх, от я тільки не пам'ятаю, чи то Александрійський, чи то Антіохійський, з відповідним дорученням, їде в Москву висвячувати нового патріарха. І проїжджає, звісно, через Україну, а як інакше. І тут до нього під'їжджають козаки Сагайдачного, кажуть, владика, у нас тут такі тут бандити всякі, давайте ми вас краще під охорону візьмемо. Тому що якщо ви відмовитесь, самі розумієте, там будуть вас убивати і грабити, ну що робити? Він погоджується, вони його завозять в Київ до Сагайдачного, той починає, значить, з ним розмовляти. І говорить, ти ж довіреність маєш на висвячення, так висвяти у нас отут. У нас треба... І він його тримав, грубо кажучи, в облозі, не випускав нікуди. Поки не переконав. Так, ну не напряжно ж тримав. Ні, ну звісно, не напряжно. І вони на подолі в церкві забили вікна, щоб поляки не чули, забили вікна дошками, затягнули мішками, в півголоса служили, висвятили Йова Березького тоді і кількох єпископів. І потім проїхали з ним, висвятили ще на місцях кількох єпископів. І от за рахунок цієї афери відновилася православна церква. Тобто її просто не було зараз взагалі. Але завдяки... Ну, чим вам сюжет для роману? Сюжет. Та, ну, там ще були всяких підводних течій, і поляки ж теж це пронюхали, почали, значить, протидіяти цьому. От вам сюжет для роману. І таких сюжетів мільйон просто. І виявилось, що історія церкви не може бути нудною, тому що у нас буремна країна, тут все от так воно. Пане Дмитро, ну, от, знаєте, я... Дуже от мене це, ну, так збурює, да, що за стільки років незалежності, 32 роки, да, ніхто не зробив цих потужних історичних українських фільмів. От. Ну, не зробили. Ну, не зробили, да. Тарас Бульба. Ну, це ж російський. Слышу, отець, слышу. Ну, куди це годиться? Ну, це ж не повинно так бути там з Боярським. Та, ну, от якось отак от сталося.
Я, коли прийшов до влади Ющенка, я чогось думав, думаю, ну все, от зараз оцей фундамент буде побудований. Зараз він підніме кучу письменників, кінематографістів, щоб вони зробили оцю... Це ж для молоді потрібно, це для людей потрібно, що знати свою історію. От як ви казали, вам заклали в дитинстві ці історичні речі, да? Хто ваш дід, який ваш рід, да? І ви, навчаючись Свердловську, будучи в Москві, ви не змінили свій курс життєвий. Навпаки, ми його тоді отримали, тому що українці дуже цікаві люди. Вони не цінують свого, поки не опиняються десь в за кордоном. Середовищі. І коли тебе починають показувати пальцями, що ти хохол, і починають тебе, грубо кажучи, брати на кпини і перекривляти, і ти розумієш, в українцях прокидається національна гордість. Вони починають українською мовою розмовляти один з одним. Хохла треба бити, щоб він став українцем. Нас били за те, що ми хохли, і ми стали українцями. Навпаки, українцям дуже корисно. Бо хто не здався, стає справжнім українцем. Хто здався, ну, перетворюється там на місцевого... Там москаля, поляка, не знаю, там варіантів, залежно від того, де опинився. Зараз, до речі, знов випробування, всі знов повинні будуть або стати українцями, або натуралізуватися. От. І тому, навпаки, нам це дуже допомогло. І сформувало, ми відчули окремішність, бо ми ж, українці, і що? А чим українці відрізняються? Та нічим, такі самі. А тут ти трапляєш в дикі країни, які-небудь Урал. І ти раптом розумієш, що там взагалі все інакше. Тобто зовсім. Там, не починаючи з того, що їжа не така, закінчуючи таким, що уявлення про добро і зло не такі. Чим відрізняється? От ми тоді себе запитали. Чим відрізняється одна нація від іншого? Ми любимо маму. Поляки люблять маму. Москалі люблять маму. Да? Батьківщину ми любимо. Поляки люблять батьківщину. Москалі люблять. Ну, де оця відмінність? І ми дійшли висновку, що справа не в тому, що ти любиш, а в пріоритетах, що головне, що другорядне. Угу. Ну, наприклад, всі українці люблять свободу. Так. Правда? Правда. А от москалі – ні. От вони, коли у нас була революція, ну і що вам та свобода, що їсти стало? Да. Ну, що значить, що вам та свобода, дресці? Що вам та кисень в повітрі? Що вам? Вони завжди, у них запит на сильну руку. На якогось тирана, на диктатора, у них завжди такий запах. І коли така людина з'являється, вони стрибають від радості і кажуть, о, слава Богу. І в принципі, вони, свобода у них там на 45-му місці, а у нас на першому. Так само з іншим. Вони люблять імперію. У них оцей імперський міф, він у них на першому місці. Все, що хочеш, але заради імперії можна убити. Взагалі-то не можна, заради імперії а можна. А українці отака є річ. Дайте мені мій шматок землі. Мою хату, я оце зроблю так, щоб тут було царство Боже ось. І оце, коли я розмовляв з росіянами, я дуже багато по Росії їздив, у мене колись було 100 церков там в Росії. І в них нема цього запиту, знаєте, от у них таке, а навіщо мені, в мене є гроші, я куди приїду, там є цар. Отаке мислення. Да. Ну, і ми почали розуміти, що все не так, розумієте. І от тут ти розумієш, що ти інший. І не стаєш тим, який ти там є, а іншим. Ми прожили 10 років в Росії, ми зберегли український акцент. Ми спеціально одне з одним стежили, щоб говорити російською мовою з українським акцентом. Щоб було видно, що я українець. Потім нам старший брат наш розказав, що це виявляється японці. У японців вважається непристойним говорити англійською без акценту. Японець повинен говорити англійською з японським акцентом. Крапка. От ми так підсвідомо теж, ми українці, так, значить ми повинні гикати, шокати. І, не дай Боже, не переходить на місцеву говірку. Але, знов-таки, оці от розуміння того, що все інакше, от інакший світ, сонце інакше, фарби інші, світосприйняття інше, а головне, що інше, погляд на життя, на історію, на світ, на Бога. От, наприклад, ми з вами зараз зіштовхнулися з парадоксом, що росіяни дуже люблять Бога, у них, значить, всі хрестяться. Було б 3 роки, вони б 3 роками хрестилися. Зранку до ночі, все, значить, співають осану, а самі паралельно роблять таке, що на голову не налазить, і все це іменем Божим. В чому фокус? Так начебто, звідки це? А все дуже просто. Росіяни як народ
виникли в зоні нечорнозем'я, в зоні, де нема землеробства. Вони, це Поволжя, це все, це є от місце, де виросли росіяни. А чим вони жили? Тим, що Бог пошле. А Бог посилає що? Гриби послав, гриби зібрали. Ягоди послав, ягоди зібрали. Звіра послав, звіра. Да. Їм не треба сіяти, щоб зібрати. А коли тобі не треба сіяти, щоб зібрати, у тебе інший погляд на світ. От ми з вами чудово знаємо, що якщо ти рака не постоїш на городі навесні, то не буде що їсти восени. Ми все чітко знаємо. У них містична віра. От. У нас, у українців, віра дієва. Так. Я повинен зробити, щоб так. Це було. А в них містична. Йде... Хтось повинен мені дати. А потім Бог їм послав ліс, який вони вивозили, і цього звіра пушніну, який вони вивозили. А потім їм Бог послав нафту. Бог нас любить. Ми улюблені діти Божі, тому що дивіться, скільки він нам всього дає. Він нам послав нафту, він нам послав газ. А далі вони починають говорити, він є якутські діаманти, він нам послав, не знаю, там таку руду, всяку руду. Всю таблицю Менделєєва нам Бог послав, тому що він нас любить. І Україну він нам послав. Нам послав Україну, тому що він нас любить. І це наша земля. Нам її подарував Бог. Це, звісно, це мислення дуже страшне. Якщо дивитись на Біблію, да, то Бог привів Ізраїль в землю, де нічого не було. Ви вже починаєте. Для того, що ви, якщо ти починаєш дивитися в Біблію, то, звісно, вже Російська Православна Церква тут ні до чого. Да? Бо це у них все базується на так званому переданні. От я нашим глядачам, хто із вас раптом не знає, то церква базується на двох речах: на книгах і на переданні. А передання – це оцей, от, власне, те, що поруч. І у Росії вони вже в книги не дивляться, вони вже дивляться. У них суцільне передання. Але це передання у них працює, і саме тому нас Бог любить, він нам послав. Оцей парадокс, воно живе в Америці і лає Америку останніми словами, і говорить, що якби американців звідси забрати, то б хорошо було. Чому? Мені Бог послав Америку. Це моя. Ви розумієте? І от все в цьому. Вони відчувають реально себе богообраним народом. Це така, знаєте, дуже страшна релігійність. Дуже страшна. Це релігія, яка очікує від Бога надприродних речей надприродним способом. Ну так вона і так і отримує. А газ, Бог нафта. Очікує, Бог дає нам надприродні речі, природним способом. А їм дав надра, розумієте? І вони їх розграбовують. Все. Ви їм ніколи нічого не доведете. Їм Бог дав. Вони обрані. Нам не дав? Вони ж чим міряються? Надрами. А у вас там нічого нема, хіба ви країна. А от у нас багатство, у нас сила, нас Бог любить. І все. Розумієте? Пане Дмитре, мене дуже тронула ваша розповідь про мою рідну Дніпропетровську область. Ну і про Донецьку, там вже поряд все, да, і я завжди з донецькими спілкуюся, і до сьогоднішнього дня у нас багато в наших церквах людей з Донецької області, з Дніпропетровська, і ви таку видали ідею, що є дві мафії. Ну це не я видав ідею. Ні, це я від вас почув, да, і коли почув, я зрозумів, що так воно є, да, є дві мафії, є донецькі, а є Дніпропетровський. От для наших глядачів, до речі, їх багато з тих областей. Шановні глядачі, це ми вигадали, це факт. І це факт зафіксований журналістами, і фольклором, і мало не документами. Наявність двох основних мафій в Україні ніхто не заперечує, в тому числі і члени цих самих мафій. Але чому саме ці мафії? Оце дійсно дуже цікава річ, тому що тут теж все базується на надрах. В нормальних країнах, де треба сіяти, де треба збирати, уже цей період мафії пройшли десь часи князя Ігоря приблизно. Коли приходив, казав, не дайте там хазарам мені дайте, а якщо зайвий раз прийшов, то тебе до двох осик прив'язали, значить, і розірвали на дві частини. От. І то вже пройшли, а тут степ український. І такий собі Олександр Поль відкриває там раптом залізну руду в Кривому Розі. І починається... Дніпропетровська є вулиця Поля, так. Да.
Та, уже є, слава Богу, вони хоч згадали, хто це. А він, до речі, був старший товариш Другий Яворницький. Взагалі, він же як відкрив цю залізну руду? Він шукав українських старожитностей. Він був фольклорист, тоді ж це модно було. І взагалі оця археологія, яку тепер називають чорною, вона була дуже модною. І він їздив по селах, питав там всякі вази, вишиванки. І у нього вдома цілий музей був насправді. Він був засновником, це ж потім Яворницького призначили наглядачем саме за колекцію Олександра Поля. Це був фантастичний і монети, і люльки, і шаблі. Тоді ж все це, грубо кажучи, варіантський маган. Для наших глядачів, Яворницький хто? Яворницький Дмитро – це український історик, один із головних ідеологів козацької теорії походження України. Це його... які роки були? Яворницький – це кінець 19-го, початок 20-го століття. Він помер десь в 30-х роках, десь в 39-му, а народився відповідно в 60-х. Яких роках Поль відкрив? Поль відкрив на початку 19-го століття. Він був ще молодим і шукав оцих от... Йому сказали, там є печера і там скарб козацький закопано. І він пішов туди, головою ударився, значить, об край печери. Це десь біля Криворога? Ну, це ж перша їхня там пам'ятник біля неї стоїть. Полю, бюстик такий, оце там було. І він, значить, ударився головою, набив собі гулю, але камінь, який отбив, взяв з собою додому. Хлопа, це найчастіше в Європі залізна руда. І понеслося, і почалося, значить, засвоєння родовищ. Але всі чудово знають, що для того, щоб із руди зробити залізо, туди треба додати вугілля і підпалити. Так. Ну, так. Це не вся технологія, шановні друзі, не робіть так, воно не буде працювати. Не, так, що то потрібні дві складових. Залізо і вугілля. А вугілля на той момент відкрили, відповідно, на Донецький басейн. До речі, теж його відкрили козаки через те, що сіль треба було варити Бахмут, відомий сьогодні всім знаменитий Бахмут, це був один із головних центрів видобутку солі. А сіль як тоді як? Це зараз копають шахту, а тоді була криниця, туди заливали воду, вона там розчиняла сіль, виймали ропу цю, потім її виварювали на таких великих таганах, а щоб виварювати потрібно що палить. А самі знаєте, що з деревом у нас там в степу так ну, собі. Ну, да, проблема. І от, шукаючи пального, відкрили, значить, в Донецьку вугілля. І от, на Кривому Розі у нас руда, а в Донецьку, на другому березі Дніпра, у нас вугілля. І їх треба якось з'єднати. Була переправа, там стояли вози, возили чумаки, возили, значить, руду туди, вугілля сюди. Возили і той самий переправа, Олександр Поль. Переправа – це міст був чи був паром? Ні, і паром був, по-різні були, і броди були, і все, і скрізь стояли черги з чумаками. А Поль вже ж розумів, що до чого, і вони пробили проведення мосту, а міст же ж повинен з'єднати, і для того, щоб там були різні проєкти, але одні із Катеринослав тоді називалось місто, Катеринославські зв'язки особисті, Поль їздив, хабарі давав, все. Домовились, що міст пройде саме через Катеринослав. І оцей міст... Як удивительно, прям вообще. І оцей міст, да. В Дніпрі хабарі. Да. І оцей міст, оцей, як він називається, низький оцей такий, на Кайдацький. Ну, так, да, найстаріший. Оцей міст вони тоді збудували. Кайдацький, мабуть, так. Да. Да. А оцей міст вони тоді збудували і... А оскільки руда в Кривому Розі, а вугілля там, то перші масштабні проекти заводів з'явилися в Катеринославі, в якому немає ні руди, ні вугілля. Але вони там з'їжджаються. І от тоді виникла напруга, що Катеринослав почав жиріти, квітнути, бо до того це було заштатне абсолютно містечко, де паслися кози по вулицях, значить, цей проспект Велетенський, воно ж колись планувалося, як, грубо кажучи, південна столиця, а потім Катерина здохла, а її синочок її ненавидив, тому, значить, навіть переназвав місто, і воно стало таким заштатним, зариханим, забрюханим, значить, але замахувалися ж на столицю, тому от такі вулиці... Це ж Новомосковськ, вони назвали його, вони хотіли як Нова Москва і як столиця. А там навіть десь у Дніпрі цей храм є, який копія Ісаківського собору, якщо я не помиляюсь. Є там такий храм, да. Але
це вже не про те, а про те, значить, і виникла напруга. В Катеринославі нічого нема, а бабла навалом. А в в Юзівці тоді, взагалі, в цьому краю вугілля, але нема бабла. Там якісь заводики вони будували, тому що там і своя руда є, і возили, але порівняно з Катеринославом, Катеринослав тоді був, про всяк випадок, взагалі Катеринославщина була центром всієї, найбільш розвинутим індустрійним районом всієї Російської імперії. Там паслися французи, бельгійці, німці, от Донеччину, англійці, значить, засвоювали цей ЮЗ, і Луганськ теж англієць побудував, забувся, як його прізвище. Словом, там, а це ж тоді була одна вся губернія. А потім, значить, коли все це розділилося, виникло питання, значить, суперництва. От у них там, ну, як завжди, хтось комусь заздрить. І тут прийшли більшовики, і владу в Україні захопили Дніпропетровські. Тобто і сам Петровський, і Скрипник, і голова цього тоді ж якогось, як вона називалась, ну, коротше, то, що називається зараз Рада міністрів, тоді якось. Всі були із Дніпра теперішнього, із Катеринослава. Всі були катеринославські. Євреїв багато було. Євреїв теж було багато, але всі були з Катеринославщини. Ну, тому що Катеринославщина була номер один індустрійний регіон в Російській імперії, не тільки на землях України. Ну, там же, фактично, там же ці всі бандити були. Там же ж ну, да, і атаман цей Григорів, і Маруся була. Да, і Махно, це Махно був. Це мій дід іще, він це все пам'ятав, він мені про це все розказує. Він каже, це зранку красноармійці приїжджають на хутір, ввечері махновці, на ранок, каже, Маруся приїжджає, а на вечір, каже, Григорію. Да. Ми так мешкали. Це було, так. Да. Це все була Катеринославська губернія на той момент. А і, значить, оця банда комуністична із Катеринославу фактично захопила владу в Україні. А товариш Сталін, він же чудово розумів, що якщо владу в Україні тримає одна мафія, то це буде сепаратизм. Вони почнуть відокремлюватися, у них свої інтереси і все таке інше. І він викликав видатного українця Кагановича, він, до речі, теж з України, і говорить, знайди мені альтернативу. І Каганович поїхав шукати альтернативу куди? До ображених. На Донеччину. Донеччина і Дніпропетровщина завжди були якісь конфлікти. А то саме економічні. Ну, тому, це що... ж, як ви казали, що з'явилося саме все, економічні. Що ми працюємо, Донбас кормить всю це Україну. Це тоді з'явилося, так. Да. Ми тут сидимо в шахтах, а бабла нема. А Катеринослав жирує. В шахтах не сидить, жирує, дивиться всі, які жирні, у них бабла навалом. І поїхав Каганович шукати альтернативи. І заїхав він, звісно, куди? В Юзівку, теперішній Донецьк. А в Юзівці на шахті він познайомився з молодим перспективним комсомольським лідером, який називався Микита Хрущов. І носив вишиванку. І він його взяв з собою, повіз в Москву, там він здружився з дружиною Сталіна Алілуєвою, став в результаті очільником цього, очільником України. І от вам оцей конфлікт дніпропетровських і донецьких тоді був закладений. Хрущов був представником клана донецьких. А відповідно Любченко і той самий Петровський і всі вони були представниками клана дніпропетровських. І от тоді, зачепивши за Хрущова, пішла альтернатива, яка сьогодні сформувалася у вигляді. Тобто це протистояння промислових кланів на землях, де нема традиційного землеробство. Там землеробство ж у нас з вами в степу з'явилося вже фактично в 20 столітті промислове велике. Раніше ж це було в основному скотарство, бо вітри ж видували. Батько розповідав, що коли розорювали степи, ще ж лісосмуги тільки-тільки слабенькі були, то, каже, такі були пильові бурі, що просто зранку прокидаєшся, все чорне видуває весь чорнозем, потім посадочки підросли, і все воно якось втрусилося, а то, каже, неможливо було. Такого ніколи б не утворилося в традиційних сільськогосподарських регіонах, тому що там нема що ділити, а тут є, от воно валяється під ногами, от вона руда, от воно вугілля. Та вже не той багатий, хто більше його викопав, а той, кому вона належить. А належить воно кому? Мені, якщо у мене більший кулемет. Або тобі, якщо у тебе більше зв'язків, і ти можеш привезти банду. Тобто, коли ділять надра, завжди виникає мафія. І от вугільна мафія – це донецька, а відповідно залізнорудна мафія – це Катеринославська, вона ж Дніпропетровська. І все це було створено саме через оцей міст, який був збудований
на початку ХХ століття. Отака от страшна історія. Потім Брежнєв? Ну так, да, Брежнєв, само собою, і там не тільки Брежнєв. Там, якщо подивитися склад ЦК, я просто боюсь зараз набрехати, але там вони всі були звідти. Просто там один збиралися, як діаманти. Один в один, один в один, один в один. Дніпропетровський. Так, да, Дніпропетровський. А донецькі вийшли на арену вже коли Україна об'єдналася, тому що їх тоді погромили, але Україна об'єдналася, і донецькі тут заявили про свої права. І так воно і є, бо знов-таки мафія не виникає там, де нема що ділити. Там будуть дрібні рекетіри, які будуть ходити, грубо кажучи, шибати собі на пиво. А коли є надра, от тут, да. От тут, будь ласка, тут є що ділити, тут виникають мафіозні групіровки. Ніде правди діти. Дякую вам. Чудова, чудова історія. Чесно кажучи, ніколи з цього боку не розглядав. Зараз згадуючи Кучму, і Януковича, і Тимошенка, і всіх-всіх-всіх. Так. Пане Дмитро, ну, добре. У вас взагалі така чудова родина. Ви близнюки, і ви разом з братом знайшли собі дівчат, теж близнюків. Було таке діло, так. Да. Да. Це така близнюків. Унікальна родина. Ну, не зовсім унікально, у нас є знайомі, які зробили так само, але це не часто зустрічається, це факт. Да. Не часто зустрічається. Це вже якесь диво там. Ні, ми просто, у нас мама, вічна пам'ять, була дуже розумна жінка, вона каже, одружуйтесь на сестрах, тому що, якщо одружитись не на сестрах, то вони вас будуть розтягувати. Кожна своя. Жінки страшні приватні власниці. Мій чоловік і все. От він мій, і вони вас просто розтягнуть. А ви – це ячейка, яка найбільш… Ви найцінніше, що є в одне в одного. Тобто у тебе брата, у брата ти. Оце найбільша цінність ваша. Якщо вас розтягнуть, то ви пропадете. Тому шукайте собі сестер. І ми були налаштовані чітко. Да, у нас же двоє, но, ну, не тільки ж нас двоє, бувають дівчат по двоє народжуються, мені казали так в юності. Ми вирішили знайти собі. Ми гуляли з одними близнючками, там у нас не склалося, тому що вони там переплуталися з симпатіями, ми, значить, знайшли собі інших. І так цілеспрямовано йшли до цього питання. Абсолютно зразу, тільки познайомилися, зразу розділилися, це твоя, це моя, грубо кажучи, кинули на пальцях. І щоб уже потім не плуталося, щоб уже не ходити і гуляли так на певній відстані одне від одного, щоб симпатії сформувалися правильно. Але очаківські люди, звісно, коли йде парочка на зустріч, потім минаєш там, 15 метрів, і та сама парочка знову йде на зустріч, то людина одразу починається. Труть очі. Отак, туди-сюди. Це було весело, весілля було в Очакові. Скасували всі весілля в районі на цей день. Кажуть, якщо будете це весілля із двох, то до мене на весілля ніхто і не прийде. Ну, і ми так. Вийшли тоді із нашого ЗАГСу, а тут як в Білому домі на Галявині, значить, до обрію люди і всі дивляться. Ну це ж таке диво, всі однакові на це все подивитися. І нічого, так уже живемо 35. Щоб не збрехати, 30, ну, жінки краще знають, 35 років цього року. Ну, саме головне, щоб вони 88, розуміють так, вас. 35 років. Ну, навряд чи вони нас розуміють, але у них є вони. У них є своя ячейка, яка, от сьогодні вони займаються модельним, ну, не модельним, як це називається. Ну, коротше, шиють одяг, у них своя, значить, торгова марка, все. І вони цим зайняті. Вони там оце займаються своїми клієнтками, своїм одягом, фасонами, все. Ми в це не ліземо. Ми займаємось літературою. Вони на цьому не сильно розуміються. Ну так, вони читають наші книжки. А у нас є місце спільної дії. Це родина, будинок, діти. От, слава Богу, вже і внуки починаються. Так що у нас є от спільний інтерес. У них є свій інтерес. Ми на їх інтерес не претендуємо, вони на наш не претендують. Ну, це непроста історія жити вдвох, а в чотирьох, мабуть, ще більш непростіша. Тому що там конфлікти ж бувають різні. У нас в основному конфлікти так, чоловіки проти жінок. У нас такого нема, що там я з братом конфліктую через жінку. Ні, такого. Вона щось сказала, значить, автоматично ми проти них стаємо.
Ну, щоб наші глядачі не думали, що у нас значить цільні бойові дії, я просто, коли кажу проти них стаємо, це не означає, що в нас цілий день сварки. Це означає, що просто ну, в будь-якому конфлікті ти якусь сторону обираєш. Ну, іноді буває, так. Да. Ну, навіть якщо це дрібний конфлікт, все одно ти повинен визначитися з сторону. Так, у нас у чоловіків, за жінок не скажу, у нас у чоловіків значить, позиція брата апріорі стає моєю зразу. Я не буду розбиратися, хто там був правий, хто не правий. Якщо брат на цьому боці, значить, і це не тільки в родинному житті, це і в звичайному житті. Позиція брата, автомат, я не можу, не буду. Це мій брат, це я і є, все, крапка. Так само, як я відповідаю за його слова, він відповідає за мої слова. Так само, якщо він визначився з позиції, значить, я можу не розпитувати, чому справа, ми потім розберемося. Значить, треба, коли відстоювати своє, значить, так воно. І ви знаєте, насправді, ми живемо вже от 35 років, діти вже повиростали, і ми зрозуміли, що це, мабуть, найкращий спосіб жити, єдине, що не всі його можуть осягнути, тому що не у всіх є брати-близнюки чи сестри-близнючки. Тому, звісно, у кого є, ми радимо від щирого серця, тому що це значно стабільніше. Із чотирьох ніг табуретка стоїть краще, ніж на двох ногах. Конструкція з чотирьох опор завжди більш стійка. Тому от у нас була би родина традиційна. Я би їхав на роботу, у мене була б своя машина, жінка їхала б на роботу, була своя машина. У нас на чотирьох дві машини, одна жінок, одна наша. Все прекрасно. Живемо в одному будинку. Відповідно, один холодильник великий, але один. Відповідно, всього, що треба, правильна машина велика, але одна. Будинок теж великий, але один. Ну, і так от такою родиною живемо. І у нас, пам'ятаю, молодший син. А в школу пішов і дзвонять із школи мамі і кажуть, у вашої дитини великі проблеми, треба з психологом порадитись. Ну, вона вже собі навигадувала, ну, що таке з школи з психологом, перший клас. Їде психолог, значить, каже, от у нас така історія, сказали дітям намалювати свою родину, а він, значить, показує його малюнок. Ну, як діти малюють? Я, тато, мама. А він намалював я, два тата і дві мами. Кажуть, у нього якась складна психологічна проблема. Ну, вона давай сміятися, каже, не повірите, у нас такі є. Він правду намалював, так воно і є. От. Ну і діти у нас дуже дружні між собою, у них таке справжнє братерство. Зараз всі вже поодружувались, але все одно. І потім ми дуже, як це не дивно, традиціоналістська родина, у нас щонеділі всі збираються в хаті, у нас обід родинний, от поки батько був живий, вічна пам'ять цього року відійшов, дідусь приїздить, діти приїздять, і у нас всі ми от рівно там сідаємо за стіл, коли у нас за столом сидить там менше 8 людей, це взагалі вже самотність. От, я й досі не можу зрозуміти, як можна приготувати на двох щось. Якщо ти щось готуєш, то це повинна бути така кастрюля. Пане Петро, колись в житті було таке, що ви звертались до Бога за допомогою? Ну, так, щоб прямо безпосередньо, то ні. Ми намагаємось не турбувати його нашими проблемами. Те, що можемо самі вирішити, я думаю, що у Бога стільки справ, що чесно кажучи. От я не знаю, от ви все-таки от, кваліфікована людина, ви можете мені сказати. Нам іноді, оскільки ми ведемо бізнес, у нас багато підлеглих, і ми іноді сидимо і думаємо, ну нам-то ладно, а Богу як з нами всіма, ну це ж капець. От ми ж всі придурки, розумієте? І, а у нас, ладно, у тебе на фірмі там 20 людей, чи 120, чи 3 тисячі, а у Бога мільярди. І всім їм треба дати раду. Ну ми ж знаємо, хто такі люди. Ми ж знаємо їх, як він з нами всіми справляється. Це. Питання, чи можна йому поспівчувати і випити за його здоров'я? Ні, не можна. Не можна. Пам'ятаєте цей фільм «Брюс Всемогущий», коли він, вони там запит, що треба там лотерея, він каже, всім да, да? Да, ну, і да, всі да, виграли по 2 долара. Да? Да, тому із цих міркувань ми намагаємось Бога не озадачувати. Добре, тоді не так поставлю питання. Скажіть, от свою долю, ви бачили якесь Боже провидіння?
Це суцільне Боже провидіння, Господи, ви знаєте. О, от про перше, це давайте і побалакаємо. Ну, перше, я вам скажу, диво Господнє, з яким зустрічається кожен із нас, це народження. Наука не має жодного пояснення факту перетворення неживого на живе. І все, і крапка, і нікуди не знайде. Тобто кожен з нас, незалежно від своїх поглядів, так чи інакше, стикався з дивом Господнім, як мінімум один раз, коли народився. І що народився саме ти, і поява твоєї свідомості, тобто виникнення нового світу, який всередині тебе. Бо так чи інакше ми ж світ сприймаємо через себе. Як ми його? У нас немає об'єктивних даних про світ. Ми, тільки от я бачу, вірю, мацаю, оце воно і є. Тобто оце питання, мені дуже подобається, наші атеїсти, таке враження, що вони всі вийшли із цього, як воно називалося, товариство червоних невірників, чи як вони називалися? Безбожників. Безбожників. Що вони всі от із цього воїнствуючого безбожжя комуністичного так і залишилися. У них просто на все така, значить, зразу. Да, у мене навіть десь посвідчення збереглося, там у когось я взяв. Ну, то був науковий атеїзм. Да, ті. Войовничий безбожник. Да, оце от печерний варіант наукового атеїзму, називалися войовничі безбожники. От. І таке враження, що в досі це товариство войовничих безбожників працює, тому що особливо в Фейсбуку іноді кажеш, ну що ти мелеш, Господи прости. Ні, наука там все, наука не пояснює, наука фіксує. Щоб пояснити, да, ми можемо залізти і сказати, що ви знаєте, от там електрон, а там позитрон, вони, значить, разом цей, чому? Ну, це їхня властивість. Ну, пробачте, якщо ми так будемо пояснювати процеси, це їхня властивість, то ми можемо пояснити будь-які властивість цього телевізора, показують картинку. Все, ми глибше не залазимо. Тобто ми не торкаємось першопричин, чому так. Воно так. Ми просто фіксуємо, а потім говорите, ми ж зафіксували. І пояснення ми заміняємо фіксації. От ми знайшли таку частинку і все пояснили. Що ви пояснили? Ви просто знайшли частинку і сказали, що от іще є така частинка, яка з якихось невідомих питань чомусь отак літає. Так не буває. А коли йдеться про живе-неживе, там взагалі ж темний ліс. Що ти можеш пояснити? Як зароджується життя? Ти навіть зафіксувати як слід не можеш. Але ти говориш, що да, от там одна клітиночка, друга клітиночка, вони з'єднались і давай рости. Окей? І от це от диво Господнє перетворення неживого на живе. І навпаки, живого на неживе, бо теж, коли із живого відходить оця от якась божественна, назвемо її, енергія, да, і воно раптом перетворюється на неживе, це теж таємниця. Тобто ми живемо від одної таємниці до другої. Від одного дива Господнього до другого дива Господнього. І все наше життя проходить між оцих двох див. Хочемо ми того, не хочемо. В якого Бога ми віримо, кожен вірив в свого Бога. Це питань нема, це вже давно всі погодилися, але тим не менше. Від одного дива до іншого дива проходить наше все життя. І просто треба це усвідомлювати. І якщо ти прагнеш від Бога, щоб він тобі ще якесь диво, ну це вже забагато. Скільки разів ти... Ну, буває у кожного в житті, що ти раптом вижив, що ти раптом там, бацнула, але не тобі по голові і все таке інше. Ну, ми надто, мабуть, великої думки про себе, коли ми думаємо, що це Бог наш персонально за це, за щось, значить, винагороджує. Ну, хто ми такі? Ми навряд чи можемо претендувати на персональну увагу з боку Бога. А от розуміння того, що от поява цього світу і є головним дивом, у нас навіть теорія така є, що означає, що людину створено за зразком і подобою Божою. Це що? Чим ми подібні на Бога? Він всюди сущий, ми всюди сущі? Ні. Він все благий, ми ні, все... Ні, цим він відрізняється. Ми все благі, ні. А що у нас з ним спільного? Його малюють, значить, що ні, він... Ні, у нас дасть... багато спільного, пане Дмитро. А головне, ми можемо... Творити нові світи. Так. Він створив цей світ, так. І кожен з нас може створити нові світи. Наприклад, дитину. Бог дав нам слово. Так. Слово. Слово – це велика сила. Так. І Бог творив світ словом. Так. І те, що в нас є слово, яке теж творить світ. Так.
ми можемо з вами зробити диво. От нічого не було, раптом з'явилася книжка, спектакль, кіно, так, пісня. Так, і взагалі просто розумна розмова. От так. Нічого не було в цій студії, поки ми з вами не сіли, і між нами з'явився новий світ. От це головне, чому люди пишуть людина, от творчі люди, творець, а от тут творець з великої літери, а ми з маленької. Але якщо ми створені за зразком і подобою Божої, значить наша задача – творити світи нові, родити дітей, дарувати їм ідеї, та, виховувати, от, родити державу, родити те, чого не було вчора. Це наше призначення, якщо ми претендуємо на те, щоб бути подібною до Господа Бога. Розумієте? Не в двох руках і в двох ногах справа. Подобається мені ваша думка. Це така теорія. Так, да, мені подобається дуже ваша теорія і ваша думка. Знаєте, да, дійсно, Бог триєдиний, Бог Батько, Бог Син, Бог Дух Святий. От цього я ніколи не міг зрозуміти. Я думаю, що і, більшість, знаєте, наших глядачів може, теж. Може і не зрозумієте, але Бог послав на землю Духа Святого, знаєте, щоб його спілкування з людиною було індивідуальне. Знаєте, не такий погляд, що це от сидить там одна особистість, а тут всі стоять десь, да, як у вас на весіллі. А щоб це було так, що біля кожної людини є Дух Божий, да, із яким людина може знайти спільну мову. Ви з початку війни приймали участь в захисті країни в батальйоні «Азов», я так розумію. Було таке діло, не було. Було таке. Було. Ну, тоді всі, дякую всі вам. Тоді. Та, дякую, ні, вам це, за захист. Ми, слава Богу, там небагато не навоювали, але коли ти розумієш, що треба захищатися, то ти йдеш, шукаєш зброю. Ми просто, як всі пішли шукати зброю, ну, там така хвіст стояв в цьому, в ТРО, на лівому березі, де, і ми подивилися, люди там днями стоять. Це другий день війни був. І тут ми йдемо по вулиці, машина стоїть. Автомати? Ні. Пускається, там хлопці сидять, привіт, привіт, ви у нас виступали в Маріуполі, Азов. О, Азов. Кажу, що шукаєте? Кажу, ну, автомати шукаємо. О, на тобі телефончик, дзвоніть. Позвонили, ввечері ми були в казармі. От. Але на штаба наш сказав прекрасну річ. Він каже, ви ж розумієте, що як бійці, як автоматники, ви мене не цікавите. Я кажу, я догадався, да, ви ж, слава тобі, Господи, не 30 років, да? Він каже, ваша справа служити як всі, але ваша справа бути постійно на виду, постійно демонструвати, що вся нація консолідована. Що якщо у нас от такі люди відомі, як ви, да, служать, значить ми всі разом. І значить ми не куримо, слава Богу. Тобто позаймали, хлопці курять, ми, значить, на кудись в людне місце. Ніничка це ніде, в людне місце стоїш, говориш, фотографуєшся, сповідаєш. Тобто ми працювали. Крім того, що ходили в наряди, звісно, там пункт застереження, там готувалися, підготовка. Крім того, ми виконували дуже важливу функцію. От такого неформального, дуже мудрий хлопець цей наш штаба. Дуже правильно на нас поклав цей обов'язок, тому що ми і досі зустрічаємо на вулицях. Люди кажуть, а так я з вами там служив, я ж вас пам'ятаю. І оце от коли ти розумієш, що всі піднялися разом і всі ми робимо одну справу, от тоді з'являються нові бійці, тоді стають черги під військкоматами, тоді на кожен автомат багато претендентів. Пане Дмитре, ну, півтора року війни, нещодавно був День Незалежності України, важкий День Незалежності, важкі 32 роки. Дайте якісь побажання від себе особисто для наших глядачів, як пройти цей тяжкий час, як себе реалізувати зараз, що повинно бути в серці, в душі, в розумі. Ну, останні події нас особисто наводять на думку, що Україна – це не територія, огорожена парканом. Україна – це явище, яке десь над територією, яке відбувається між нами, яке відбувається от тут, от тут. Це щось, тобто, духовна Україна, субстанція якась. Так, Україна – це явище інформаційне, явище комунікативне. І тому для того, щоб це все пережити, треба розуміти, що в землі можуть бути міни, земля може бути тимчасово окупована, а от тут і от тут. Від нас залежить.
І якщо ми з вами будемо українцями отут, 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 до речі, дуже важливо бути українцем в смартфоні, та, по інтересах, якщо ти будеш там українцем, значить Україна буде незалежно ні від чого. От сьогодні Україна, скільки у нас людей виїхало, і скільки із них є Україною сьогодні. Подивіться, що робиться. Вони там в Польщі перекривають дороги, не пускають москалів на фурах, да, вони там, значить, цей, збирають концерти всі. Тому що Україна сьогодні стає надтериторіальним утворенням. Це як організм. Так. І от, власне кажучи, відчуття того, що нічого не пропало, поки ти не пропав. Ти можеш нести Україну, Бога, що ти, от ту ідею, яку ти несеш, можеш нести, поки ти живий. Якщо є у тебе поруч хтось, хто може те саме робити, от у вас виходить оця от елементарна ячейка. Хай ти в еміграції, хай ти там народився навіть уже на еміграції, але ти при цьому відчуваєш себе українцем, ти можеш бути Україною, ти можеш бути шматочком України. Ми живемо в фантастичний час. Нам дана можливість бути тим, ким ми хочемо, незалежно від того, що у нас відбувається навкруги. Я можу жити в Чикаго і при цьому бути українцем, і бути частиною України нашої континентальної. Ну, а тим, хто живе в Україні, це ще простіше. Це ще простіше. Ми повинні будувати Україну навколо себе. Збудував Україну в своїй родині, будуєш на сходовому майданчику. Збудував на сходовому майданчику, будуєш на вулиці. Є сили на більше будувати Україну не тільки на вулиці, а в своєму населеному пункті. Ідеш будувати. Сьогодні війна загострила розуміння правий ти, лівий, ліберал, консерватор. Є головне, а є другорядне. Є Україна, а є політичні погляди. От чому британці ніколи не сперечаються про наявність самої Британії як такої? Тому що у них є королева, і той, хто переміг в політичній боротьбі, йде до королеви і каже, я буду тобі служити. От та сама є Україна. Щось святе. Те саме Україна. Не повин... Ця війна нам доводить просту річ, що ми повинні... Повинно буде щось святе. Так. І хто переміг, той служить Україні. А хто програв, той бореться з тим, щоб служити Україні. Розумієте? І тому Україна, це, як це не дивно прозвучить, але ми з вами, але це абсолютно конкретно ми з вами. Що у тебе в смартфоні, що у тебе в телефоні, які телеканали ти дивишся, якою мовою ти пишеш в соцмережах і як ти спілкуєшся зі своїми. І от якщо все це буде Україна, все, значить ти є частиною України. Дуже дякую вам, пане Дмитро. Нехай Бог благословить вашу родину. Дякую. Чудову родину. Нехай Бог благословить дітей, внуків. Більше вам творчого натхнення. Дякую. Ви робите дуже велику справу, дійсно. Сподіваємось. Тому що, знаєте, одного разу я летів в літаку в Росію. Це було ще, коли мене пускали, це було там, я не пам'ятаю, 10-й рік, мабуть. І десь я в Сибір летів і з собою взяв маленьку книжечку «Історія України», знаєте. І от я... Сидіючи, це вже було видавництво наше, українське, це не було ще, ну, те радянське. Я читаю, і один там сидить біля мене, каже, дай подивитися. Я кажу, та, подивився, каже, ой, тут все брехня, ну росіяни, каже, тут все брехня, ну, а там вже ж з нашого погляду. Хоча там такого нічого не було, а те, що ви розповідаєте, це дійсно дуже для нас важливо, тому що мабуть, і на вашому досвіді ми побачили. Якщо ти знаєш своє коріння, то ти живеш зовсім іншим життям. Нехай вас Бог благословить. Дуже дякую вам. Шановні брати і сестри, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський», згадаю вам, сподобалась наша сьогоднішня програма. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Новий християнський», а також ставайте партнерами телеканалу «Новий християнський». Нехай Бог вас благословить. Нехай все в вашому житті буде гаразд. До побачення.